Вітаю, дорогі глядачі живого телебачення. Я Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету. І це програма історії з історії Української греко-католицької церкви. Людина, про яку будемо сьогодні говорити, крім своєї рідної української мови, володіла також староєврейською, давньою грецькою, латинською, англійською, італійською, німецькою, російською, французькою і кількома іншими мовами. Книга у її перекладі є чи не в кожному домі вірних у ГКЦ і не тільки в них. Як багато з вас уже здогадалися, мова про отця Івана Хоменка, перекладача Святого Письма. Майбутній душпастер і перекладач народився 23 листопада 1892 року у Вінниці, у кварталі Старе місто. У 2016 році там з'явилася вулиця Івана Хоменка. Батьки його – Софрон та Марія. Дівоче прізвище матері – Кревська. Це була міщанська вінницька сім'я, яка, однак, займалася також землеробством. Іван був у Софрона і Марії найстаршим сином. Його охрестили у церкві Святого Миколая. Тоді храм був уже православний, але його збудувала ще у 1746 році місцева греко-католицька Вінницька громада, яку російська влада наприкінці 18 століття насильно перевела і відібрала храм до Московського патріархату, до Російської православної церкви. І от судилося, щоб Хоменко повернувся до греко-католицької церкви. Щоправда, шлях до цього у нього був дуже непростий. Юнак закінчив парафіяльну школу і чоловічу гімназію у Вінниці. Остання, до речі, була розташована у колишньому костелі отців єзуїтів. У 1913 році він вступає на історико-філологічний факультет університету Святого Володимира у Києві. Навчається за спеціальністю класична філологія. На екрані ви бачите його свідоцтво про вступ до цього навчального закладу. Студент був дуже активний. У 1914 році він брав участь у відзначенні 100-річчя з народження Тараса Шевченка, а також у демонстраціях проти заборони цих святкувань російською владою. І того ж року почалася Перша світова війна. Університет евакуювали до Саратова. Загалом Хоменко провчився в університеті тільки 3 роки. Коли ж повернувся до Києва, то став на службу молодій, відродженій Українській Народній Республіці. Ось як він писав: «По повороті до Києва внаслідок військових подій трудно було думати про науку в університеті. І я пішов на село Юрківку біля Жмеринки, де став учителювати. Мабуть, у першій на ті часи українській гімназії, що її мої університетські товариші були заснували. На жаль, тодішні бурхливі часи несприятливо відбилися на нашій гімназійній праці. І я вернувся до Києва, де мене Центральна Рада зробила інструктором на Київщині – усвідомлювати села про змисл подій 1917 року. У травні 1918 Хоменко пішов на роботу до Українського міністерства закордонних справ, а на початку червня його як знавця мов відрядили до Відня у складі української дипломатичної місії на чолі з В'ячеславом Липинським. Користуючись нагоди, юнак відвідував там лекції у Віденському університеті. Тобто, часу, як бачимо, він не гаяв. Доленосними для уродженця Відненці стало його знайомство в столиці Австрії з митрополитом Андреєм Шептицьким. У листі Хоменка до владики Андрея від 10 травня 1921 року ми читаємо: «Ваша екселенціє, беру на себе сміливість потурбувати вас і ласкаво прошу вас повідомити мене, коли зможу взятися за студії, про котрі ви були так добрі прихильно вислухати мене на аудієнції у вас у Відні. Кожна хвиля, як це й ваша екселенція під час аудієнції зволила зауважити, дуже важна, і часу мені гаяти не можна. Сил я в собі, дякувати Богу, Усевишньому, почуваю досить для того, щоби пуститися на цю важку працю.
за сприяння галицького митрополита, а також службовця дипломатичної місії Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, греко-католицького священника Йосафата Жана, франко-канадця з походження, мрії Івана Ховенка про освіту збулися. Ще додам, що у Відні він познайомився з такими визначними діячами українського визвольного руху, як Андрій Мельник та Євген Коновалець. У серпні 1921 року Хоменко приїхав до греко-католицького монастиря у Гроттаферата біля Риму. А в жовтні того ж року він вступив до Української колегії святого Йосафата в Римі. Проживаючи в цій колегії до липня 1923 року, уродженець Вінниці навчався і отримав ступінь доктора філософії в університеті Урбаніянум. У 1923-25 роках він навчався у грецькій колегії святого Атанасія і також відвідував лекції у Папському Східному інституті. Тоді захворів і лікувався, але навчання не покинув. Звісно, що Іван Хоменко підтримував зв'язки зі своєю родиною, сім'єю у Вінниці. Але коли у другій половині 1920-х років у СРСР почалася нова хвиля репресій, його батько, рятуючи сім'ю, змушений був публічно відректися від сина богослова. А все ж брат Івана Петро, директор однієї з вінницьких шкіл і вчитель математики, загинув у радянській комуністичній тюрмі. Під час Другої світової війни уже нацисти розстріляли другого Іванового брата – Олександра. Так тоталітарні режими 20-го століття безжально, нелюдяно ламали долі людей і цілих народів. Коли Європу охопило полум'я війни, вже 3 листопада 1940 року Іван Хоменко отримав священичі свячення. За винятком трохи більше 2 років перебування у 1963-65 роках у Васильянському монастирі в канадському Мандері, уродженець Вінниці жив в Італії до самої своєї смерті, яка прийшла 10 квітня 1981 року. Похований у крипті церкви на кладовищі в Анакапрі, саме в Італії, у місці свого служіння в Анакапрі біля Неаполя, отець Хоменко здійснив більшість перекладу святого письма. Володіючи як давніми, так сучасними мовами, він старанно працював над цим упродовж 1945-1957 років, тобто 12 років. Системну допомогу йому в цьому надавав Васильянський чин святого Йосафата. Перше видання святого письма побачило світ у 1963 році, під час Другого Ватиканського собору і в рік, коли з радянських тюрем звільнили Йосипа Сліпого. Зауважу, що перекладач дуже критично відносився до результатів своєї праці і прагнув постійно їх вдосконалювати. До мовної редакції перекладу були залучені відомі такі українські діячі, як Ігор Костецький, Василь Барка і Михайло Орест Зеров. Професор Дмитро Степовик так охарактеризував плід роботи отця Хоменка. Хоч третій переклад Біблії – це насамперед здобуток і заслуга Української греко-католицької церкви і її найбільше вченого чернечого чину святого Василія Великого, її переклад і видання стали подією всеукраїнського значення. Цим третім повним перекладом Біблії у першому виданні і наступних перевиданнях користуються не тільки греко-католики, але й православні та протестанти. Бо цей переклад є видатним якістю мови і точністю переданої думки. На цьому я завершу сьогоднішню свою розповідь. Більше деталей про отця Хоменка ви можете прочитати у статті, вміщеній в описі до цього відео. До нових зустрічей в історіях з історії Української греко-католицької церкви. Підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення».